Привіт-привіт, шановне товариство на порталі Play.ua. З вами Владислав Попідоха та Володимир Портюк. Ми з записі, ми показуємо вам Nintendo Direct 2021 з E3. Чому вийшло в записі, чому будемо зараз дивитися цей Nintendo Direct в записі, чому ви чуєте наш голос уже по факту на після шоу записаний? Тому що буквально за 10 хвилин десь до трансляції було оголошено, що Nintendo забороняє ретранслювати власну презентацію і тільки дозволяє зняти враження з власним відеорядом, які опублікуються після її закінчення. Тому рестрімів не було ні від кого і не було від нас, але зараз ви побачите все в лайв-режимі з нами, ну, точніше, ми бачили це в лайв-режимі з нашими емоціями прямо on time. Тому поїхали. Tekken? А, Казуя, блін, іде в цей. Супер смеш. Та-та-та. А, і не тільки він. Круто. Ні, ну, доволі прикольно тема, да. Да, виглядає прямо... А, і Street Fighter? О, Ryu буде. А, стоп, Ryu там був? Блін, да, це прям прикольно, слухай. Мощненько, ну, типу, плюс, скажем так. Це, звісно, не цей. Боже, скільки вони буде кидати. А, кошмар. Ні, ну, типу, прикольно, прикольно. Виглядає красиво. Where is Max? Могли побачити, що на Nintendo в Smash Bros. Завітає Tekken. Бідний Кірбі. Жалко. Кірбі, прекрасно. Та, він полетів. А я цього ще не бачив. I'm Masahiro Sakurai from Sora Limited and the director of the Super Smash Bros. Ultimate game. Kazuya Mishima from the fighting game series Tekken. Кірбі врятувався. Кірбі крут. Та. Кірбі все ще найпотужніший персонаж Nintendo. Так. Today though, we've prepared a short video to showcase Kazuya's moves in Super Smash. Так, нам покажуть коротке відео з тим з рухами Кадзуї. От, але це все ще не фінальний футаж, але при цьому це короткий показ всіх його мувів. Feels like Tekken. No, it's Super Smash Bros. Ultimate. I'll talk about the fighter more in a future presentation. We still have to record it first, actually. The air date is shown below. Please stay tuned. Thank you, Mr. Sakurai. Власне, new fighter Kazuya нам will join the fight in Super подякували, що
за показ мовів Казуї. От. Many harsh battles across the Tekken series will fight in this game. І нам пропонують побачити, як Казуя, який був вже загартований багатою кількістю боїв в Tekken, буде змагатися в цій серії файтингів. От. А зараз нам покажуть щось, що нагадує Life is Strange. Можливо, це і буде Life is Strange, можливо, і ні. Я не сильно шарю, але так, це виглядає very much як Life is Strange. Це він і є. Так. Ну, так супер. Так, але це якийсь анімований мультик? Чи що це? Так. Ну, можливо, вони трішки зміняли візуал для свіча? Ні, це Макс, Хлої і цей. І головна героїня третьої частини. Во, нам кажуть, що Life is Strange Remastered Collection і Life is Strange True Colors завітають на Nintendo Switch. О, це ж прекрасно. Це неймовірно. Так. Можливо, нарешті я пройду ці ігри. Геймплейний футаж не фінальний, втім, виглядає воно класно, видно даунгрейд. Ну, так, тобто видно, попри що... Попри це він незначний. Так. І вийде гра 10-го вже вересня, а Remaster Collection з'явиться трошечки пізніше. Так, ну, тобто, видно, що це Switch, видно, що це запис Switch'а, але, типу, доволі непогано, так. Ну, ймовірно, ремастери вийдуть швидше, тому що треба підготувати. Ні, later this year написали. Ну, later this year, це може бути і в липні, і в серпні. Ні, ну так. Я роблю ставку на те, що вони швидше їх випустять, тому що вони вже готовий продукт. Ну, можливо, або з іншого боку, навпаки, вони спочатку допрацюють рушій для цього, для True Colors, а потім вже перенесуть на нього цей, ну, так. Тут зараз нам показують вартові галактики, яких анонсували раніше на кілька днів тому на іншій презентації. І, як я розумію, вони теж вийдуть до свіча, тому це чудово. Так, а після цього нам зараз показують вже черв'ячків. Team 17 завезе Worms на Switch. Так. Ну, Worms і раніше було на Switch'і. Так, але... WMD, здається, версія. А це, я так розумію, оригінальний Rumble. Так, і плюс буде цей. Плюс буде 2 тижні безкоштовних. Якщо я правильно почув, starting today on eShop. О, це чудово. Це дуже хороший спосіб підтягнути трохи актуальну аудиторію. Я й доберу Switch, щоб кинути музика. Так, а зараз нам показують... Нам показують Astral Ascendia, як я пам'ятаю, це гра вже виходила на інших платформах. Так. І якщо я правильно пам'ятаю, за неї стоїть хтось з іменитих розробників саме. JRPG. Так, а після цього нам... Two Point Campus теж вийде на Switch, це чудово, прям кайф. Так, ще більше класних портів, богу класних портів. А нагадай мені, твій Two Point Hospital на Switch є? О, це хороше питання. Можна зараз загуглити поки. Так, є, вийшло 25 лютого 2010 року. Це комусь цьогоріч 20 років. Так. Так, 20 років. О, Super Monkey Ball, його ж нещодавно показував буквально в соцмережах, коробку. От, ну і... Так, зараз нам показують всі ігри серії, от, з роками і відповідним геймплеєм. От, і я так розумію, що... Ага, це буде повністю нова частина, називається Super Monkey Ball Banana Mania. От, чи буде вона включати оригінальні... Так, це буде ремастер. Ремастер, так. Banana Mania вже виходила давніше. А, навіть так. А, стоп, ні, Banana Mania — це поєднання всіх частин, які були до цього, як я розумію. Так. О, Боже. Так, і вийде це все щастя 5 жовтня 2021 року. Тобто вже скоро. Окей, тобто це як трилогія Маріо, але нормально. Так. А тепер нам пропонують... Причина
Але The Point Hospital я не можу придбати. Так. Ага. Нас буде новий апдейт Mario Party з 5 новими картами, класичними картами з Nintendo 64. От, одна з яких це цей. Це чудово, тому що по факту вони подвоюють кількість столів, які вже були. І швидше все сильно збільшують кількість міні-ігор. Пишуть 100 ігор з усіх поколінь. О, так це ж вони по суті подвоюють Super Mario Party. Так, це круто. І це справді безкоштовно? Вау. Так, так, і плюс можна зберігати прогрес посеред гри. Так, і стікери. От, Mario Party Superstars. Так, але чи це DLC, чи це нова частина, не зрозуміло. Буде 29 жовтня доступно. Я б ставив ставку на те, що це окрема частина, тому що надто жирно для просто апдейту Super Mario Party. Новий ремастер. Так, опа-поп. Нові червячки, до речі, в eShop'і поки що не з'явились. Так. Так, ану. І зараз нам показують, якщо я правильно все почув, то Metroid. Так, це Metroid. Нам нарешті показують, чи Metroid 5. Боже мій, це... Так, Metroid 5. Так, але його при цьому те, що зараз на екрані, це not actual gameplay footage. Тобто це якийсь чи cinematic, чи ще щось, так. Ні, ну потім можна пості вирізати. Я прямо цікаво, якщо вони пишуть, що це not actual gameplay footage, то нафіга такий галімий графен? О, а це вже gameplay footage. О, тобто це вже була катсцена прямо, тобто то першопочатково була катсцена не gameplay footage, а далі це все вже прямо... Ну так, вони взяли графіку, зробили так, щоб переходи між катсценами і безпосередньо геймплеєм були не такими помітними. Ні, ну але круто, виглядає непогано, Metroid Dread, так. Але, типу, це... Як буде... Metroid? Що сказати? Ні, ну так. Та. 2D... Да. Виглядає непогано, так, виглядає доволі цікаво. Дивись, а ти шариш за Metroid загалом, правильно? Чуть-чуть, я не фанат серії. Пояснительна бригада, дивись. Загалом у серії геймплей 3D-шний чи 2D-шний? Ну, тобто це... Зараз нам показують платформер класичний 2D-шний, типу, там, не знаю, умовно говорить. Дивись, якщо ми говоримо про основну серію Metroid, так. Якщо ми говоримо про Metroid Prime, ні. Все, я зрозумів. Я просто думав, що Metroid Prime дорівнює Metroid, все. My bad. Це окрема підсерія, свої нюанси. Я зрозумів, окей. That was the trailer for the first new 2D Metroid game in roughly 19 years. Так, ну і, власне, нам кажуть, що це був перший трейлер, точніше, трейлер першої за 19 років гри з серії Metroid, 2D-шної гри, і це дуже круто. Вау, тому що до цього ми мали, здається, 4 частини Prime, на якраз у цьому проміжку 19 років, про які говорять. Нарешті маємо оновлення для основної серії. Так, і ще в фізичному цьому вийде Амібо, так, з роботом і власом. Вау, Амібка прямо класний, от, можливо, це буде моєю першою Амібкою. І тепер нам показують, що на Nintendo Switch повертається Just Dance з частиною Just Dance 2022. Тобто на інших платформах Just Dance 2 вийшов восени, так? Якщо я не помиляюсь, то так. Та, ну і власне от.
нас нові треки, все як завжди. Виходить це все щастя 4-го. Майже новий трек. Так. Ну, чудово, слухайте. Так, а, стоп, 2022, це ж на наступний рік, це я туплю. Так. Боже. Так, окей, що у нас? Це якісь незрозумілі гоночки, це щось типу... Cruisin' Blast? Навіть, ну коротше, цей упоротий мешап між Crew 2, Асфальтом і Forza Horizon вийде як консольний ексклюзив Nintendo Switch. І називається він Cruisin' Rush, якщо я правильно чув. Dragon Ball Z у нас, як я пригадую, як мінімум є стріми, Віталік стрімив цю групу, вона виходила на інших платформах. Здається, він їй писав огляд, тому ви можете глянути на сайті, що... Ну, що це, власне, таке від фаната анімешки? Серії, так. При тому анімешки саме... Тої, що було давно, а не тої, що саме зараз іде. Да. Ні, ну... Типу, з відгуком Віталіка це крута штука. Так. Ну, типу, видно, що гра даунгрейднута на Switch, але за рахунок анімешної естетики і так далі, це не дуже сильно б'є по очах, і тобто, в принципі, приємненько. І виглядає помітно краще, ніж Naruto Ultimate Ninja Storm. Так, так. От. І завітає воно до нас вже в жовтні, якщо правильно побачив, і... Так, з навіть додатковими цими, додатковими... Плюшечками. Так. Speed golf. Smack your ball, then chase after it. Супер Маріо Гольф вийде вже цього місяця, якщо його приземляли, готується, що у вас там в межах 10 днів знімуть гроші вже, якщо ви робили це саме в якості фізичної копії. Обіцяє бути класно, тому що це буде кооперативна товканина на полі з вашими друзями, тобто готуйте друзів з фічами, і з сюжетною кампанією, тобто ви будете грати Супер Маріо Гольф в сюжетку. Так, навіть завжди. З своїм персонажем. Так. Називатися буде Golf Adventure. Я особисто чекаю, тобто мені здається, що це буде прямо класний реліз цього місяця. Мені дуже подобається те, що вони показують. При тому, що я не часто граю в гольф-ігри, але вони саме дуже класно йдуть для людей, які от просто хочуть пофанитися в компанії. Ну, звісно ж, якщо це не симулятор великого польоту. Так, ну і вийде ця гра 25 червня вже, тобто буквально скоро. Так, а тепер нам показують Monster Hunter. Monster Hunter Stories 2, Wings of Ruin, який нам показували буквально... насправді сьогодні на презентації Capcom, вона вже була після півночі. Щоб, якщо коротко, то це не зовсім Монхан, як бачите, герої катаються на монстрах, тому це більше схоже на покемонів Всесвіти Монхану, з усіма витікаючими. І частина показаних нових персонажів в тій частині Monster Hunter Stories 2 підуть в Monster Hunter Rise, який вийшов нещодавно на Switch, буквально в травні. Ну і частинка прийде сюди, як нам вчора сказали, сюди попаде Паламут. Incredibly powerful monsters can also hatch from rare eggs. Need more traveling buddies? Join up with friends for co-op multiplayer quests and battles. Так, і власне те, що зараз кажуть, що в грі буде коп мультиплеєр і бої. От, і вийде гра вже 9 липня. Скоро це вже її фінальний. Так, а демо буде доступне так само, коли вийде гольф, тобто 25 червня. 25 червня буде демка, знаючи, Михайло, можливо, демо буде на ІФІ в різні періоди. Так. О, це ж Варіо. О, це ж Варіо, боже мій. Щось цікаве. Brand new game. Так. Ага. Ага.
Оу, це гра від компанії Варіо. Да, це якісь міні-ігри. От. Це дуже впораті міні-ігри, але вони прекрасні. Так. А, навіть не міні-ігри, а, як цитуючи Варіо, мікро-ігри. Цікаво, що це? Тобто, я так розумію, або це буде почергова паті-гра, або, можливо, це навіть... Да, от ми деякі кооперативні, так. Ну, це буде паті-гра, або, можливо, це навіть буде чергова безкоштовна гра для просування Nintendo Switch Online, які WarioWare Carry Together називається ця гра, і вийде вона вже 10 вересня, а пріордери можна робити вже сьогодні. Боже, мені це прекрасно. In the latest installment of this series, there are new microgames that let you control Wario and his friends. А, тобто це Latest Installments of Series, тобто це не абсолютно нова гра, WarioWare — це вже існуюча франшиза. Навіть так. Так, а тепер... Please take a look at this. Оп-оп-оп-оп-оп, так. Switch Pro? Давайте, покажіть нам Switch Pro. Ні, не Switch Pro, це гра. А це Shin Megami Tensei? Походу так. Я не сильно... Ну, це чудак, це він по фотошах, це саме ця штука. Це чудово. Тобто, просто хренезно, так буквально цього чи минулого місяця вийшов ремастер третьої частини. Стрім ви теж можете знайти у нас на каналі, швидше все. Вітальків стрімом. Це його відгук, ремастер був чудовий, а це буде прекрасне нове виходження в серії. Слухайте, це кайфово. Так. Ну, але, от, до речі, цікаво, чи це цей, чи це SMT3 все ще, чи це щось нове. По фотожах, наскільки я пам'ятаю, цього персонажа показували в п'ятій частині. Але я можу помилятися, знову ж таки, так, тому що це я... Так, це п'ята частина. Shin Megami Tensei 5. Так, нам написали. От. Да, тому що, типу, наразі йде футаж за якусь дівчину, от, а в SMT3 ми грали за хлопця. От. От. Ну, типу, SMT — це доволі непогана JRPG, тому... якщо ви любите JRPG, то, в принципі, це потенційно непогана штука. Якщо ви любите JRPG, це просто прекрасна штука, це одна з найкращих серій жанру. Якщо ви не любите RPG або дуже так обережно поглядаєте цей бік, то за відгуками це, можливо, не найкращий вхід серії, вам краще подивитися можливо, інших частин. Наприклад, до Персони, яка починалася, по суті, як, і продовжується, як спін-офф серії Shin Megami Tensei. І якщо ви будете дивитися, то перші дві персони так і називали Shin Megami Tensei Persona і Persona 2 відповідно. І третя, здається, також. Вже портабл версія не мала цієї приставки. By fusing demon allies, another demon can be created. Так, ну і власне те, що і було в третій частині, що можна між собою з'єднувати демонів для того, щоб робити одного потужнішого. Цікаво, чи перенесуть в цей, ну, типу, цікаво, що принесуть цю частину, ті покращення, які вони завезли з ремастером третьої. Вийде ексклюзивно на Nintendo Switch. Так, ми про це знали ще при анонсі, насправді. Вона вийде 12 листопада. Так, 12 листопада. Так, а преордери почнуться вже скоро. Please look forward to future updates. Let's see a few more Nintendo Switch headlines. Так, і зараз нам пропонують подивитися на ще кількох Nintendo Switch хедлайнерів. Так,
10 років Данганронпа. Я, чесно кажучи, не знаю, що це. А якщо я правильно пам'ятаю, це гра про знайди вбивцю в кімнаті. А, ага, окей. Данганронпа. Ну, це візуальна серія візуальних новел, які дуже круті в тому, що вони роблять, а цього ведмедика, напевно, бачили всі. Ага, да. Ні, ну, типу, візуально виглядає непогано. Цікаво, от. Є трошечки чогось від персони. От. When a student meets their demise, a class trial will take place to reveal the culprit. You're the culprit, aren't you? О, для наших найменших глядачів це Among Us візуальна новела. Are you okay? The board game from Danganronpa V3 Killing Harmony has been expanded into a standalone game. Ути бойзе. Danganronpa S Ultimate Summer Camp. An all-star cast of characters from the Danganronpa series. Так, настолка з Данганронпи вийде окремо як гра. От. Це такий собі Danganronpa Decadence. Launches as a physical exclusive on Nintendo Switch later this year. Ага, і воно буде physical exclusive. От, саме та штука. А так загалом всі вийдуть, там 4 частини вийдуть в eShop'і. Вот. Ну, тобто ми отримуємо уже другу гру для Switch'а, яка вийде виключно на фізкопі. Та-та-та. Ну, там, типу, серія 5 частин і того, але одна з 5 ігор вийде лише фізкопією, а 4 вийдуть в eShop'і. Отримуємо Fatal Frame. Та. Як я розумію, новий, але я про цю серію не знаю. Ну, я теж не сильно шарю, тому... Ой, презентація Nintendo. Та. От. Ну, виглядає як Pokemon Snap з цими... з привидами. Features various protagonists, letting you experience the game from different perspectives. New costumes and photo modes are included in this version. Can you investigate Mount Hikami and stay alive? Fatal Frame, Maiden of Blackwater. Так, вийде цього року колись, коли невідомо. These games and DLC are coming soon, some even today. Your war is not over. Raise hell in the first campaign expansion for Doom Eternal, The Ancient Gods Part 1. Оооо, DLC-шки до Doom Eternal. Deeper and more challenging combat awaits as you eliminate hell's newest threats in demon-infested ruins. Я так розумію, поки що вийде тільки перший експеншн, а решту ще доведеться трошки почекати. The fate of the cosmos is in your hands. Як я пригадую, Doom Eternal на великих платформах вже отримав всі експеншни. Так. От, але later today. От, і власне так. І власне те, що і ми говорили, що порадимо геймера. Тоні Хокс про скейтер вам послужив. Так, прекрасно. Просто чудова, неймовірна гра. З усіма модами, з усім, усім, усім. Це чудово. Pre-orders are available now on Nintendo eShop. О, да. Мені здається, Switch просто ідеальна платформа для цієї гри. 25 червня, про що ми вже казали, так. О, разом з Mario. Да. Вам доведеться обрати щось одне. Так. Для початку. Так, і тепер нам Strange Brigade вийде. Так. Це кооперативний шутер з загадками, якщо пригадуєте, колись хлопці писали на нього огляд, стрімили його багато, і ми навіть привозили цю гру серед інших на наш стенд на Comic-Con Ukraine, де ви могли в неї пограти, якщо забігали туди. От, але, так, later today, і що цікаво, буде онлайн-кооператив. Тобто, і онлайн, і локальний по ну, прямо в рамках одної локальної мережі, тому кайфово, слухайте. Так. Ну і звісно ж, нові зайці. Нові. А кролики, попрошу, кролики. Так, нові Mario Rabbids. Вони Rabbids.
Explore planets filled with quirky residents and even quirkier secrets. З XCOM на свічі не здалося, друга частина працює на свічі паршиво, тому ми маємо прямо чудову тактику по кроку. Так. Ні, ну, для Маріо Кролики. Маріо Кролики неймовірні. І як пам'ятаєте ви чи ні, Маріо і Кролики найуспішніша third-party гра на платформі. Вона продавалася накладом 7,5 мільйони копій. Тому що кролики офігенні. Я не розумію, чому досі Ubisoft не зробить повноцінну гру про кроликів окремо, але це вже таке. А вони ж були раніше, я так розумію, вони погано в той період продавалися, ну, та. От, ну, але типу був цей, останній був лише Rabbit Coding. Так, Orange Star Nation is under attack. Так, що це таке? Це Advanced Wars? Опа, це Advanced Wars вертається. Так, оригінальні Advanced Wars. От. Я якраз полюю за каріками для Game Boy Advance DS цієї серії, вони чудові. Це прямо дуже класна серія. От, і просто це прям повністю переосмислена версія гри, тобто це навіть це щось, це такий, це суперовий ремастер на грані з ребутом, можна сказати. От. Ну, тому що, типу, це не просто, типу, натягнуті покращені текстурки, це прям. Тільки, що ти взяв? Мені здається, я бачу на екрані саме те, що я бачу. От, так, ми отримуємо два ремейка. Угу. Ну, так, це повноцінні хороші ремейки, так, я ж кажу, це не просто ремастери, це ремейки. Так, тим не менш, гра, ти так розумію, не зачіпали, там, критично, плюс, не сказати, що ця гра зістарилася, ну, при тому, що там їм близько 20 років. Так, і, власне, нагадують, що Hyrule Warriors Age of Calamity отримує свій Expansion Pass. І сюди мотоцикл завезуть, ні? Ні, але я так розумію, що дадуть поїздити на цьому. Дадуть поїздити на Гардіані і дадуть нунчахи, так. Тепер Лінк Черепашка-ніндзя. Вау, це теж кайфово, прям дуже. Так. Цікаво, якщо я зараз заспіваю мелодію, нас потім на ютубі копірайт пролетить чи ні? Не треба. І мотоцикл, який сюди залетить мотоцикл, який ми отримали з Expansion Pass'ом в Breath of the Wild, власне. Так, ну і власне, перша хвиля вийде вже 18 червня, а друга 1 листопада, якщо так. Почекай, це чувак, який займається Зельдою? Так. Так, і нам показали перший трейлер Wave 1. Так, Expansion Pass. Так, і якщо ви дивилися розкадровку, то цей Guardian, він буде саме додатковим персонажем. Це буде не чувак, якого ти залазиш. Так, але цей хлопчина нам ще пару штук покаже. А саме Legend of Zelda Skyward Sword HD. Спочатку. А потім нам, можливо, покажуть він фейк. Я на хайпі, я дуже чекаю Skyward Sword. Прямо хочу. От нам зараз показують ігролад, ну показували ігролад зі Switch Lite, тобто показували, що таки можна буде комфортно грати в гру без нунчаків, тому що оригінальна гра все-таки заточувалася під саме розмахування руками. Так, але буде Portable Mode, так, в якому теж можна буде повністю пройти гру. От. Ну і, власне, вийде гра вже 16 липня, так. Here's a little something you might like. This is a Game & Watch system that lets you play three games in the Legend of Zelda series. This year, the original Legend of Zelda game reaches its 35th anniversary. Game Watch по Зельді, з першою Зельдою. Так, до 35-ї річниці оригінальний Legend of Zelda. Fondly on the earliest days of the Legend of Zelda. It will come with the first game in the series, The Legend of Zelda.
Ну, окей, в принципі, перший Game & Watch був по Маріо саме такою штукою, ну, та, чисто для фанатів. Вона мало кому сподобалася за межами, навіть серед фанатів вона не всім сподобалася, будьмо чесними. Так. Я, наприклад, минув, а от те, що тут буде перша Зельда, друга Зельда і Link's Awakening з геймбою, це кайфово. Плюс якась чисто Game & Watch-ська гра. Game & Watch Vermin, так. Боже, мені продано. Зельду я люблю більше, ніж Маріо, тому продажу. Ну та, але... Ну це чисто поставити на поличку, щоб воно стояло як годинник і тішив тебе. Ну та, але це не виглядає як Switch Pro. Трошки та, трошки є таке... Ну що поробиш. І плюс дивно те, що The Link's Awakening розтягнуло на цей екранчик, тому що в нього в геймбовій оригінальне співвідношення сторін було інакшим, ніж в NES, і через це довелося трошки переіначувати цю двіжуху. Да, і цікаво, вийде вона 12 листопада. Так, оп-оп. О, sequel Breath of the Wild. Так, так, так. Some new footage to show a bit more of the game. Please take a look. Так, і так, нас запевняють, що все нормально, розробка йде своїм ходом, все окей, і нам зараз покажуть ще трохи геймплею нового, для того, щоб запевнити нас, що все окей, і гра жива, гра в розробці, все з нею круто. От. Власне. Так, ну, виглядає, о, виглядає класно, та, виглядає дуже приємно. Острови, вау. Так, тобто, в принципі, естетика лишилася та сама. Ці кам'яні големи, які піднімаються, вау. Угу. О, це нові застосування для стазису, відкочування часу назад, проскакування через водяні портали якісь, я не знаю, як найпоки що будуть працювати. Та-та-та-та. Інструментарій Лінка дещо змінили, в принципі, що було очікувано. Угу. О, і замок Гайрулу висить в повітрі на Каламіті Силі. Та. Та, тут в чаті пишуть, це що, Даларан? Ну, показали небагато, але показали... О, 2022 рік гра вийде, це чудово. Нам показали насправді небагато, але показали новий інструментар Лінка, новий вигляд Лінка. Ми таки будемо грати за Лінка, судячи з усього. І... Слухайте, я чекаю. Так, ну і, типу, вони впевнено готові до релізу в 2022 році, що не може не радувати. Так, тобто, гра зайняла в розробці близько 4 років. Кайф. Та. Займе. Сунь. Та. Так, ну і власне нам сказали, що є ще купи ігор, які сьогодні не показали, але, типу, дивіться в eShop, там... Все є, все класно. От, дякуємо за перегляд. Де мій Switch Pro? Де мій Switch Pro? Де оновлення для свіча? Хоч якесь. Збільшене скло хоча б дали для фану. Дякуємо, дякуємо, дякуємо всім вам, що дивилися це шоу з нами, але вже в записі. Але маємо те, що маємо. Буде дуже багато цікавого. Switch Pro, на жаль, не показали, але сподіваємось, що, можливо, покажуть трохи пізніше. В будь-якому разі, заскучати точно не вийде. Купа нових ігор, купа ремастерів старих ігор. Просто багато всього. Не хватить, я не знаю. Якщо ви почнете зараз купувати всі ці ігри, то на Switch Pro вам точно не вистачить грошей. Я думаю, що це і є тактика Nintendo. Вони не показують вам Switch Pro, а просто закидують вас іграми для того, щоб вас не вистачило грошей на Switch Pro, навіть якщо він вийде. Ну. Дивно, але просто. Так. Типу, в будь-якому разі ви віддасте гроші Nintendo. Тому будьте обережні, купляйте...
Перезамовляйте Mario Golf, перезамовляйте Skyward Sword і Breath of the Wild 2, коли воно там вже буде на передзамовленнях. На жаль, це поки що не сталося. Та дивіться в Big Shin Megami Tensei 5, якщо ви розумієте, про що ми. Ну і до нових зустрічей на каналі PlayUA.